Зустрічайте тріску. Норвезький центральний банк напередодні виходу нової купюри номіналом у 200 крон випустив про неї кліп. За сюжетом, риба тріска, один із символів Норвегії, перетворюється на свіженькі банкноти. У зйомках кліпу взяли участь комічна група, зірки 80-х та голова Нацбанку. Відео швидко стало суперпопулярним, а ось саму банкноту презентують 30 травня.